Тебе вивляє.
мой несенький, як раз заговорить. Там в широкім полі воля, там синє. Можна жити й хохлом, і не згірне від того хлібину. Тільки хто ж коли з неба прихилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами країна. То справді важко збагнути, наскільки він любив Україну. Наскільки він любив свою землю, свій народ, і наскільки він хотів жити у вільній і незалежній Україні. Ми маємо цю можливість. Ми живемо у мрії Шевченка, у вільній Україні. І справді, коли ми роздумуємо собі і подумаємо, а наскільки наша любов є до нашої батьківщини. Чи бодай вона складає третину любові Шевченка? І ми сьогодні дякуємо Богові за такого великого генія і пророка, якого він подарував нам. Сьогодні, коли ми слухаємо ту поезію, яку писав Шевченко у свій час, її якось по-особливо слухаєш.